Чекали на Путіна і дочекались підозри про зраду. На Дніпропетровщині СБУ викрила ще двох ворожих агітаторів. Двоє запроданців – мешканці регіону. Один з Кривого Рогу, інший з Жовтих Вод. Іуди мріяли про прихід руського міра та схвалювали в інтернеті режим кривавого диктатора. При обшуках у ворожих поплічників вилучили комп'ютери та телефони. Обом зловмисникам слідчі СБУ повідомили про підозру за статтею 110 Кримінального кодексу України. Це посягання на територіальну цілісність і недоторканність України.